Значить, дивіться, ну, шириться світом. Ось такий собі флешмобовський варіант підтримки або ж хворих, або нужденних. У нас в Україні воно набуло значення такого. Ми хочемо підтримати наших хлопців, які воюють в зоні АТО за нашу незалежність. Або ж, не дай Боже, вони вже отримали поранення в боротьбі за нашу Україну і знаходяться в нас в госпіталі на лікуванні. Ми визначимося, куди ми кошти ці направимо, але однозначно цей флешмобовський елемент ми використали лише для того, щоб привернути увагу студентів всього нашого університету, викладачів, працівників, для того, щоб ми зібрали ці кошти і направили тим людям, які, тим хлопцям, які захищають всіх нас і дають можливість до таких красивим сонцем, ну, щось таке творче придумувати, поспікатися в мирному житті. Дай їм Боже всім здоров'я, хто живий, і ми допоможемо їм. Ну, а так сталося, що ми такі креативні і творчі, і це, я вам скажу, це треба на відео викинути, не показувати. Так трапилося, що технологічний університет національний, технарі нас випередили і кинули нам виклик. Але, як кажуть, там було дуже мало, все там якихось 10, а ви дивіться, скільки нас багато, а ще скільки бажаючих, просто вітер не візьмуть. Тому ми приймаємо виклик Національного Чернігівського технологічного університету, дякуємо за те і кажемо, що це востаннє вони нам кинули виклик, взагалі то буде навпаки, ми будемо кидати виклик. Так, але з радістю приймаємо цей виклик. І в свою чергу, так, ми кидаємо виклик. Так як ми люди творчі в педуніверситеті, в гуманітарному вузі, тільки виключно творчі люди, які інколи ще і вчаться. Так ми творчим колективом вирішили цей виклик кинути. Отож, ми пропонуємо підтримати наш почин. Ось оцей флешмобовський варіант з обливанням, а потім ще дібрати кошти. І звертаємось таким закликом до колективу молодіжного театру нашого, до військово-музичного центру, хай впливається. І ще є такий творчий колектив, вони часто нас радують своїм мистецтвом, це Народно-академічний хор філармонійного центру під керівництвом пана Коцура. Такі вони в кокошниках, нарядні, впливаються. Ну, тепер, власне, що, беремо відра, підходьте по одному, хлопці. Льозби з'їли. По черзі. Звідси починаємо? Да. Давай.